Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня розмова буде називатися «Пресвята Діва говорить про останні часи». Для того, щоб розпочати цю розмову і відкрити деякі таємниці, які Мати Божа висвітлює, нагадаю про те, що є такий італійський священник Стефано Гобі, який на початку 70-х років отримав від Матері Божої завдання – об'єднати всіх священників, маріїйський рух священників. Стефано Гобі відкритим текстом каже Матері Божій: «Чому я?» І вона так легонько йому відповідає: «Тому що ти найгірший варіант». Ви знаєте, хто слідкує за моїми публікаціями і тим, що я говорю, що я пишу, я, чесно говорячи, спитав би також: «Чому я?» Я не духовна особа, великий грішник, але Мати Божа відповідає, напевно, так, як і Стефано Гобі. Я вибираю тебе тому, що ти найгірший варіант із усіх можливих. Але коли ти будеш щось говорити, то всі зрозуміють, що це не ти придумав, а що це мої слова. Отже, в 1972 році Мати Божа З 1972 року Мати Божа постійно Стефану Гобі відкривала певні таємниці і речі, зв'язані з подіями у світі і її пересторогами. Другою особою, якій постійно з'являлася і з'являється Мати Божа, це є Луція. Це одна із тих трьох дітей, про які ми вже говорили. Це Фатіма 13 жовтня 1917 року. І вона час від часу їй так само об'являла волю небесну. Свята Луція, вона через свого духівника записувала ці перестороги. Одна із таких пересторог стосується 1948 року, яка була направлена у вигляді листа Вселенському архірею Папі Римському. На цьому листі було написано, що цю пересторогу слід відкрити тільки в 1960 році. Ну, не зовсім відомо, як там відбувалася передача цього листа, відкриття його, чи дійсно дотримались вони 1960 року. Разом з тим є такі певні свідчення, що цей лист прочитав і відкрив Вселенський архієрей Святіший Отець Папа Пій XII, і коли він це прочитав, зімлів. Разом з тим, цей лист було засекречено, і, напевно, може би ми і не знали про цей лист, і сьогодні про це би ми не говорили з вами, якщо би не певні обставини, політичні, інші, які дозволили цей лист у 1969 році про нього більше дізнатися. Дехто каже, що це була окрема воля Матері Божої, яка наполягала, щоб ці перестороги були відкриті. Якщо хтось слідкує за публікаціями, які є у пресі, то до сьогоднішнього дня більшість говорить про те, що все-таки перестороги Фатіми не відкриті. Ви зараз почуєте про те, що насправді вони відкриті. Ось що там було написано. Наступають такі часи, коли священники і єпископи не встояться під натиском Люцифера і будуть йому служити. Вони воліють краще промовчати про цю сумну звістку. Тому і було засекречено це послання. Мати Божа говорить до Луції: «Не бійся, люба дитино, я, Матір Божа, говорю до тебе і прошу, щоб ти розповсюдила цю вістку по цілій землі. Роблячи це, ти зустрінешся з великим опором. Слухай добре і будь уважна до того, що я тобі кажу. Люди мусять
направитись. Мусить просити прощення гріхів покірними, благальними молитвами і прощення тих гріхів, що ними могли б, якими ними вони образили Господа. Ти бажаєш, щоб я дала тобі знак на те, щоб кожен прийняв мої слова, якими я промовляю через тебе до цілого людського роду. Ти бачила чудо сонця, і всі віруючі, невіруючі, селяни, мудреці, журналісти, миряни, і усі його бачили. Тепер проголосив моє ім'я. Велика кара впаде на ціле людство. Не нині, не завтра, але починаючи з другої половини ХХ століття, я вже це об'явила дітям Меланії і Максиміляну Ула Сапетте, і нині повторюється тобі, тому що людський рід згрішив і потоптав цей дарунок, який я зробила. В жодній частині світу немає порядку, і сатана панує у найвищих колах та вирішує хід подій. Йому дійсно вдалося вилізти аж на вершину церкви. Йому вдалося звести духа великих знавців, які винайшли зброю, якою можна знищити в одну хвилину все людство. Він буде мати у своїй владі сильних, що володіють народами. Їх буде підюджувати, щоб виробляли велику кількість зброї. Якщо людство не зуміє, не захоче цьому протидіяти, і це все не зміниться, я буду змушена залишити вільною руку мого сина. Якщо сильні цієї землі і церкви не перешкодять цьому, я сама проситиму у Бога, мого батька, щоб на людський рід впала кара. Тоді побачиш, що Бог карає іще більшою суворістю, ніж він це зробив в часі потопу. Прийде час часів і кінець кінців. Якщо людство не покається, якщо все залишиться так, як тепер, або ще гірше. Якщо воно ще погіршиться, то великі і сильні світу цього загинуть разом з малими і слабкими. І також для церкви прийде час її великого випробування. Кардинали стануть проти кардиналів, єпископи проти єпископів, священники проти священників, сам сатана крокувати буде в їхніх рядах. І в Римі буде великі зміни. Все, що є гниле, відпаде, і те, що впаде, вже більше не встане. Церква буде затьмарена, а світ наляканий терором. Прийде час, коли ніякий король, імператор, кардинал чи єпископ не очікуватимуть того, все, що прийде. Те, що буде, чим буде карати світ, згідно з планами Небесного Отця. Велика війна вибухне. Вогонь і дим будуть падати з неба. Води океанів перетворяться в пару і піну, піднесуться, жахаючи всіх і затоплюючи все. Мільйони будуть гинути кожної години. Ті, що залишаться при житті, будуть заздрити мертвим. З кожного боку, куди тільки не глянеш, будуть видно терпіння, муки у всіх країнах. Час наближається, щораз то ближче, і прірва щораз збільшується. Добрі загинуть разом із злими, великі з малими, церковні достойники зі своїми вірними і пануючи зі своїм народом. Всюди буде смерть. Наслідок вчинків за намовою диявола. Тоді і тільки тоді, в той час, він, диявол, буде панувати над світом. Але ті, що залишаться при житті і переживуть страшні ці події, будуть знову прославляти Бога і голосити Його славу та вірно Йому служити, як це бувало колись, як світ ще не був споганений і не був збезчещений. Іди, моя дитино, і проголоси це, я завжди буду при тобі, от тобі, і буду тобі допомагати.
Картина, звичайно, сумна, і нехай кожен подумає, чи спосіб людського життя змінився. Чи перед стороги Божої Матері хтось послухав, чи люди перестали грішити. Нехай кожен дасть собі відповідь. Здається, що ні. Люди щодня йдуть далі, починаючи з 1917 року, так і дотепер через ті випробування, що їх предрекла Мати Божа і про які сказано. І змій розлютився на жінку і пішов воювати з останками насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісуса. Об'явлення Іоанна Богослова 12.17. Події комуністичних часів фашизму, як найкраще змальовують цю боротьбу змія з останками вірних слуг Господніх. Цим, напевно, трохи зрозуміло. А от виникає запитання, що, чому, якщо ці перестороги такі важливі, Пречиста Діва Марія об'явила їх дітям? Хіба дитина може донести це до світу? Відповідь дуже проста. Луція дійсно була дитиною, коли Мати Божа перший раз з ними розмовляла в Фатімі. Але гадаємо, що коли Ісус Христос після тріумфального в'їзду в Єрусалим зійшов у храм, діти його обступили. «Осанна, сину Давидів!» — на що обурилися пресвященники і книжники, сказали: «Чи ти чуєш, що кажуть вони?» Ісус відповів: «Чи ж ви не читали ніколи: Ісус і немовля ти, що суть, учинив ти хвалу?» Пророцтво провіщає, що Христос буде проголошений царем, і це слово повинно сповнитись. Ізраїльські священники і старійшини відмовились славити Його, і Бог зробив дітей своїми свідками. Подібно сьогодні. Напевно, дитячі серця найбільше чують Господа. Тому ми мусимо стати дітьми, щоб почути Господа. «Якщо ви не станете такими, як діти, — казав Господь, — ви не успадкуєте Царство Боже. Тому бадьортесь. Господь переміг світ, пекло. Так, ми входимо в великі, дуже важливі часи. Але з нами Пречиста Діва Марія, з нами її перестороги і з нами поки що милосердя Господнє. Кріпімося. Боже, благословіння вам.